життя ми заходимо плачем, не словом, і риданням близьких ми з світу йдемо. Та всюди вона є легка колоскова, коли не вдягаєш абетки ярма. Ми – нескінченність у формі людини. Людина, яка ділилась своєю тишею. Минулої суботи у Миколаєві пройшов вечір поезії за участі українського автора та виконавця Едгара Вінницького. Захід організували на базі творчого простору «Нова ера». Попри повітряні тривоги та воєнний час, люди мають відпочивати душею, ділиться організатор події Роман Ухін. І саме такі літературні читання неабияк допомагають у цьому. Мені дуже давно вже подобається. Я слідив за ним ще в Одесі, ми спілкувалися кілька разів. І давно хотіло пригласити в Миколаїв. Ну, таке время неспокойное. Возможно, думаю, будут переживать. Не смогут у него ребенок, маленький, жена. И мы пообщались, я говорю, давай сделаем это. Он говорит, да, класс, давай. И все, и вот он уже сегодня здесь. Очень светлый, позитивно заряженный парень. И он несет однозначно такую светлую ауру, которую, я думаю, сегодня ощутят абсолютно все. Разом з поетом до міста приїхала і його група підтримки – дружина Катерина та восьмимісячна Міріада. Едгар розповідає, вперше донечка побувала на сцені разом з татом, коли їй було 12 днів. Тепер вона з мамою підтримує чоловіка на кожному концерті. І попри безпекову ситуацію, сім'я у повному складі приїхала до Миколаєва без жодних вагань. Цінність життя якраз у тому, що воно колись скінчиться. І я часто питаю себе, чи цей день в моєму житті, якщо він… Ну, реально той, що буде останнім. Я хочу його так прожити і намагаюся жити так, щоб відповідати так. І я не міг відповісти інакше, якщо я хочу приїхати до Миколаєва. І в мене є чим ділитись, я це роблю. Такий формат взаємодії з аудиторією – це саме те, чого так не вистачало останнім часом, зізнається Едгар Вінницький. Декламація авторських віршів у невеличкому приміщенні занурює кожного в атмосферу домашнього затишку. Таке відчуття, що це просто велика кімната. Мене це, і це якраз те, що я зараз шукаю після великих виступів. Мені відчулося, що справжній контакт між людьми є лише коли очі в очі. І коли я не бачу очей іншу пару, коли я бачу лише десь вони там і за софітами, я розумію, що я ділюся віршами, я чую оплески, але я не відчуваю реального конекту цього, так? Побачити талановитого митця зібралось чимало миколаївців. Більше, ніж очікувалось, відзначає організатор заходу Роман. Після завершення вечора поезії усі охочі мали можливість особисто поспілкуватися з автором та його родиною і придбати збірку його віршів. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».